Добрий день, мене звати Коля Вересень, мені вже 20, 30, 15 років. Тут у селі дуже можна піти половити рибу, там бляха охранено ще ловити риби, коропи, кухуні, хуяні, там оці маленькі пісюни валяються. Ну це таке коротше. Що я хотів вам сказати, що приїжджайте зі мною на наші Горівецькі, там тут дуже добрий день, і кажуть, жити. Дуже все хорошо люди живуть, довго не живуть, конечно, 15 днів, хто приїхав з города, виживають, потім, знаєте, проблеми з едою тут буває зароби, йо-моє, коротше, Сейчас, короче, я вчера ходив на рибу, словили цього коропе, короче, одного на 500 гривень, короче, где-то, я не знаю. І ще пару карасиків, где-то около 7 карасиків я словив, короче, цього. Ну, дуже подобалось мені, на рибі був недовго, 17 часов, ну, це таке, трохи. Я моє, короче, що можна ще сказати? Що можна ще сказати, знаєш? Нічого, пока нам, дебілам.